хотіла б розказати про те, що буде розглядатися законопроект про Національну комісію регулювання ринку енергетики та комунальних послуг, законопроект номер 2966-д. Він є надзвичайно важливим, і над ним спроба прийняти цей законопроект уже намагаються зробити це не одне скликання, і ми вже також більше року працюємо над цим законопроектом. Він є надзвичайно важливий, оскільки на даний момент ми займаємося реформою ринку газу, електроенергії, і дуже є важливим демонополізувати ці ринки. А саме Національна комісія має на меті здійснювати демонополізацію ринків і його реформування. Також дуже важливо, оскільки енергетичний ринок має специфіку роботи на ньому монополій, є дуже важливим регулювання ефективного використання цих монополій, створення конкурентних умов до приєднання до електричних мереж, а також запобігання зловживання монопольним становищем. Тому також цей законопроект є частиною наших зобов'язань перед енергетичним співтовариством і частиною євроінтеграційних зобов'язань України перед Європейським Союзом. Тому прийняття цього законопроекту є надзвичайно важливим. І ми будемо максимально старатися, щоб сьогодні цей законопроект був проголосований у Верховній Раді. Які основні пункти і які основні нововведення цього законопроекту? Насамперед, ми повинні зробити Національну комісію політично збалансованим і політично незалежним органом. А саме це повинно відбуватися через відсутність 100% впливу однієї гілки влади і однієї політичної сили на формування складу Національної комісії. А саме в законопроекті ми пропонуємо створити конкурсну комісію, яка буде назначати комісіонерів, і формувати цю конкурсну комісію повинна комітети Верховної Ради, затверджувати Верховна Рада. Також ми пропонуємо запровадити в законі основи фінансової незалежності Національної комісії через призначення достойної заробітної плати комісіонерам. Не можуть регулювати ринки, об'єм якого 400 мільярдів гривень в рік, люди, які отримують надзвичайно низьку зарплату. Заробітна плата комісіонерів повинна бути достойною, ринковою, а також розмір цієї зарплати не повинен залежати від жодної гілки влади. Також ми пропонуємо розмежувати функції антимонопольного комітету і комісії, оскільки обидва органи мають на меті забезпечення конкуренції і запобігання зловживання монопольним становищем на ринку з однієї сторони, з іншої сторони комісія є спеціальним органом регулювання ринку енергетики, а антимонопольний комітет має загальні повноваження щодо запобігання зловживання монопольним становищем на ринку. Також дуже важливо, що після прийняття законопроекту, звичайно, ми провели ротацію і в подальшому заклали основи ротації комісіонерів комісії з тим, щоб цей орган постійно поновлювався і він міг функціонувати безперебійно, тобто фактично кожних 3 роки змінювалося декілька членів комісії. Тому я вважаю, що цей законопроект є надзвичайно важливим. Його прийняття буде проходити не так просто, оскільки олігархічні групи основному проти прийняття цього законопроекту і будуть всіма силами намагатися не дати цьому законопроекту бути прийнятим. Оскільки краще, щоб закону такого не було, щоб не було регулятора, ніж закон в будь-якій редакції. Тому ми будемо прикладати всіх зусиль, а також я прошу пресу і також прошу громадськість, щоб долучилися до такого громадського висвітлення в пресі даного питання і також такого інформаційного тиску на політичні сили щодо необхідності прийняття цього законопроекту. Дякую всім.